Звання володарів Національного кубка виборювали одночасно у двох восьмикутних рингах. Цьогоріч до Запоріжжя прибули понад 100 спортсменів із 17 областей України, каже президент Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України Олег Рошкевич. Це другого рівня за значенням турнір в Україні. Він відбувається у нас щорічно, 10 років поспіль. І Запоріжжя перемогло у конкурсі на проведення цього змагання, адже тут відбулися на дуже високому рівні обласні змагання. Скажу більше, ми не тільки не розчарували, що проводимо цей турнір у Запоріжжі, а ще й підготуємо презентацію для Всесвітньої федерації з метою рекомендувати цей майданчик для проведення міжнародних змагань, кубків світу, чемпіонатів Європи та світу. Я думаю, що в майбутньому один із цих заходів у Запоріжжі обов'язково відбудеться. Змагання сучасного ММА відбувається з мінімумом обмежень, розповідає головний суддя Кубку України 2021 харків'янин Олександр Лунга. Це всі можливі техніки ударів руками, ногами, коліннями по корпусу. Ну, є деякі змінності між професійним та аматорським ММА, тому судді уважно слідкують за цим та проводять поєдинки. Турнірна дистанція Національного кубку складається з двох змагальних днів. Попередня стадія, чвертьфінали, півфінальні бої та фінали. Без поразок у вазі 61 кілограм шлях до перемоги подолав представник Запорізької області Денис Німчинов. На цих кадрах запорізький спортсмен завдяки больовому прийому здолав представника Дніпропетровщини Івана Мельника. Контактні єдиноборства я опановував з 5 років. Пішов на кікбоксинг, але там було якось усе несерйозно. А потім перейшов до ММА і ось уже 15 років стабільно тренуюся, без пропусків. Зараз, буквально за півтора місяця, стартує в Абу-Дабі чемпіонат світу серед дорослих спортсменів. У нас вже є спортсмен Андрій Пашнюк, який перебуває у складі збірної України, і Денис Немчинов, який знаходиться у резерві національної збірної. За підсумками цього Кубка України також буде формуватися збірна для участі не лише у чемпіонаті світу, а й у наступних календарних змаганнях 2022 року. За словами Нарека Бахтоваряна, за підсумками домашнього Кубку України, окрім золота Дениса Немчинова, у запорізьких спортсменів також 2 срібних і 2 бронзових нагороди. Валентин Присипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.